У дорогу на Донеччину разом з волонтеркою Ольгою Данченко вирушаємо на світанку. За кермом боєць 67-ї окремої механізованої бригади з позивним «Вінні». Під час поїздки Ольга вирішує волонтерські справи, а паралельно здає сесію в університеті. Ну все, я здала сесію, закінчила. І три сесії позаду, тепер тільки магістерська. І я магістр психології бізнесу і управління. До речі, поступила я під час повномасштабної і встигла вже під час цієї війни і закінчити. Ну все, нарешті ми приїхали. Вітаю вас на Донеччині. Привіт! Ви вже такі по-осінньому. По-зимньому вже. Здравствуйте. Привіт, привіт, привіт. Зараз секундочку, іду. Обнімашки, обнімашки. Як ви після лісу? 27 бо 10. Ні, це я собі забираю. Що каже він? Привезли ми сьогодні Екофлоу, декілька штук, привезли багато одягу зимового, терморукавиці, шапочки, багато всяких солодощів, енергетиків, все, що хлопці найбільше якраз люблять. Ти знала без шапочки. Так, як завжди, я без шапочки і ще й в літніх кросовках, але нічого, справимося. Там головне, щоб це, головне, щоб у хлопців було все, тому повна машина сьогодні в нас. І на позиції був дві доби. Ой, запрошую, покажу вам, як ми тут живемо. Маємо кухню. Ми щасливі, тому що в нас є світло і в нас є вода. Вода, правда, тільки холодна, але ми працюємо над тим. Опалення газове, воно, звісно, не працює, тому що газ виключений. Кімнати такі, тут ми прибирали. Вікон немає, тут рідко взагалі, в принципі, де є вікна. Тому виходили з того, що є. А на зиму в планах це все пінопластом задути. Ми вже так зробили в одній квартирі. От, маємо таку гостьову кімнату, тому приймаємо тут наших гостей. Тобто сьогодні вас. Одразу після нашого приїзду на Донеччину бійці передали Ользі міни, які вже за півгодини вирушають на бойові позиції. Їх волонтерка підписує за донат. Каже, це ще один спосіб залучити гроші, аби допомогти бійцям. Люди кидають донати, люди хочуть підписаних мін, хочуть, як я пишу в себе в соцмережах, передати привіт конченим сусідам. Тому маємо такий скарб. Це насправді великий скарб, тому що міни, на жаль, це велика рідкість. І підписуємо ми їх тільки тоді, коли вони є. І зараз нам пощастило, бо вони є. І з задоволенням покажу вам, як це відбувається. Ось це наш скарб. Ніколи би в житті я не подумала, що я буду таким займатися, але маємо те, що маємо. Всі міни відправляю хлопцям в відмінному вигляді, навіть ще кращому. Хлопці, до речі, дуже люблять читати привітання, які я пишу. От. Їм дуже цікаво, хто ж задонатив і хто ж підписав цю міну. Так що зараз вам покажу секрет, про який ніхто не знає. Це вже міна готова, у нас з зривачем, ось так вона виглядає. Міну можна підписувати лише з цієї сторони, яку я вам показую, тому що ззаді в неї є маркування, яке не можна показувати. І зараз у нас буде урочистий момент. Як я це роблю? Привіт. Оля, твоя міна. Моя любима. Кс-кс-кс-кс. Це перше. Спочатку нагодувати котів, потім нагодувати хлопців, потім нагодувати себе. Сьогодні я готую на чотирьох. Тут все дуже просто. Все як в селі. Так як газу немає, газ у нас в балонах. Сьогодні на сніданок у нас будуть смажені яєчка з томатами, які нам передали з Лондона самого, консервованими, і з нашою тушоночкою.
Мені здається, хлопці, коли повернуться додому, вони тушонки ніколи не будуть їсти більше. Спочатку Ольга волонтерила в Тернополі, а до хлопців приїжджала декілька разів на місяць. Згодом, каже, зрозуміла, що ефективніше буде працювати на місці, поруч із ротою. Так вона бачить нагальні потреби бійців. Тут, на Донеччині, волонтерка працює без вихідних. У неділю в соцмережах оголошує про новий збір на теплі речі для бійців Сталевої сотні. Пропоную вам в цей чудовий недільний ранок замість кави або сніданку в кафе зігріти нашого солдата, і цей донат буде його гріти всю зиму. Дякую всім. Насправді в роботі нічого такого важкого, бо до всього звикаєш. Найважче в цій, ситуації – це жити на два світи для мене. Якби вся Україна жила в контексті волонтерства і війни, було б зрозуміло, так, куди ми всі рухаємося. А військові, які знаходяться тут на передовій, вони постійно в одному якомусь такому просторі між своїми. І я переконана, що їм в цьому плані набагато легше. Волонтеру важко, тому що волонтер об'єднує цивільний світ і військовий світ. Я буквально 5 днів була в Тернополі. Мені дійсно важко бачити, усвідомлювати, що є дуже багато людей, яких війна не стосується, читати новини про якісь гучні весілля. Це важко, тому що це незрозуміло, тому що ти не розумієш, для чого тоді це все, заради чого. Отак виглядає бізнес на Донеччині сьогодні. Так, наші кончені сусіди постаралися. Я собі уявляю, що тут кожен підприємець мав якийсь свою торгову точку. Більшість часу волонтерка проводить в дорозі. Сьогодні забирає з ремонту автомобілі, яким військові їздять на бойові позиції. Така робота волонтерів. Робити все, що треба. Давати ліки, ганяти машини, купляти одяг. Не знаю, ще тільки танки не купляли, але вони мене до того підводять, напевно, вже. Ми забрали з ремонту машинку щойно, яку я колись приганяла хлопцям. Заплатили 7 тисяч гривень за ремонт. Маються машини постійно. Буває таке, що 2-3 виїзди на бойові і машина більше не може їхати. На жаль, ремонтувати треба тут на місці, тому що дизель дорогий. Гнати машини десь ремонтувати до нас в Тернопіль, ну це просто погана ідея. Тому приходиться ремонтувати тут на місці, на Донеччині. Тут великі черги. Дорожче трошки, але зато це швидко, тому що в нас буває таке, що залишається одна машина, яка їде на позиції, і не може так бути, потрібно, щоб був якийсь резерв. От. І насправді збори на ремонт дуже-дуже важкі. Якщо зібрати, там, наприклад, на дрон легше, то пояснити людям, чому ми повинні ремонтувати машини свої, важко. Цивільні не розуміють, чому. Тому що тут доріг нема, тому що тут все розбите, там, де була дорога, там пару разів проїхав танк чи беха, і все, і дороги немає. На штабі у хлопців Ольга Данченко облаштувала собі робоче місце. Тут сортує волонтерку. Тут від наших київських друзів дуже крута штука. Я робила запит на неї вже дуже давно. Це отакий апарат, який запускає роботу серця при зупинці серця. Так що тепер наші медики будуть мати в машині таку штуку, і якщо в когось з військових, не дай Бог, зупиниться серце, як він, дефібрилятор, типу, але переносний, то ми будемо мати чим запустити це серце. На Донеччині Ольга продовжує реалізовувати волонтерські проєкти разом із тернополянами. Так, розповідає, працює зі школами та дитячими садочками. Розкажу вам про таку класну ініціативу, яку ми зробили з 23-ю школою тернопільською, з дітками, з колективом викладацьким. А зараз нас підтримав вже 17-й дитячий садочок і 9-й дитячий садочок. І на Різдво ми готуємо ще раз такі індивідуальні подарунки для бійців. Діти складають їх своїми батьками вдома. Коробочка йде особисто для кожного бійця. І я завжди прошу, щоб там була листівочка індивідуальна. А на Різдво ми взагалі ж придумали з цими навчальними закладами, що я їм дам позивні наших бійців, і дітки зможуть собі вибрати. Наприклад, якщо вони обирають позивний там вепер, то вони йому особисто складають, йому підписують, і тут я вручаю цьому бійцю цю коробочку. І на Різдво ми зробимо таку святкову атмосферу для хлопців, тому що очевидно, що на Різдво ми вдома не будемо.
От тому попробуємо хоча б так їхній бойовий святковий дух підняти. А як тільки знаходить вільну хвилину, вишиває весільні сорочки для себе та свого нареченого. Це мій метод релаксу тут. Це те, що дає мені можливість трошечки відійти від думок. Хоча насправді все одно я вишиваю, а думаю про свої збори і про своїх хлопців. Але першу парну вишиванку бісером я вишивала нам двом і згадувала, щоб війна закінчилась. Вишила, на жаль, війна не закінчилась. Вирішила, що там було замало вишиття і вибрала парні вишиванки, де дуже багато вишивки. І тепер вже точно війна має закінчитись. А взагалі я хочу, щоб ми в цих вишиванках брали шлюб. І я це розказала вже Сергію, йому це дуже сподобалося. Тому вишиваю швиденько, тому що у нас вже зовсім скоро в планах одружитися. Мені здається, що це дуже класно, що ми ж за то і боремось. З цим було все дуже погано, з дотриманням традицій, якихось обрядів. І я завжди чомусь знала так, що як колись хлопець йшов на війну, то дівчина вишивала вишиванку своєму хлопцю, чекала його так. То я свого буду теж чекати з вишиванкою. Забрала посилочки, які сама собі передавала. Це зимові речі. Це ліки, вологі серветки, солодощі, енергетичні штуки, вітаміни, але саме головне – це зимові речі. Тому що вони об'ємні, їх вести важко, але зараз будемо роздавати. Там, до речі, дуже багато рукавичок і шапок, які я купила хлопцям, лісочки, так що скарби наші. Усю допомогу Ольга вантажить сама. Важко, але я перед тим колись займалася спортом і ходила в спортзал. Тому я була підготовлена. Важко, але немає вибору. Хтось мусить це робити. Тут дуже сильно на плаву тримають люди, які поруч. Мені пощастило, я працюю з добровольцями. І це така для мене особлива категорія взагалі військових. Це люди, які чітко знали, куди вони йдуть. Тут насправді ми всі робимо одну роботу, всі завжди заряджені. І якщо хтось, наприклад, чуть-чуть там просідає в емоційному стані, то хтось інший завжди його піднімає і підтримує. Вибору нема. Ми ж не можемо здатися, тому що в цій війні є тільки один варіант: або виграти, або нас не стане. Привезла екофлоу, і тут всередині записка. Це Сергія і Артема тато. З своїми друзями, з своїми партнерами по роботі збирали кошти, записки. Я не можу читати такі записки, тому що коли розумію, що в батька двоє синів на війні, то це просто до сліз, як на мене. Так що маємо такі круті, тяжезні. Станції рятують хлопців, тому що це єдина можливість на позиціях зарядити дрони, зарядити рації, підключити телефон, підключити Starlink. Це те, що працює тихо, це те, що дає можливість бути на зв'язку, а зв'язок – це наше все на війні. Серед бійців, яким допомагає Оля, військовий з позивним Лего. Вона робить все можливе, що тільки в її силах, і не тільки в її силах, аби привести перемогу якнайшвидше в наші серця і взагалі в країні. Особливими, каже Оля Данченко, на фронті є зустрічі з колегами-волонтерами. Сьогодні в гості до бійців Сталевої сотні приїхала тернопільська волонтерка Христина Фетіца. Христя до мене раз прийшла, каже, ми вдома сіли пити чай, коротше, в результаті заговорили, забули, Христя знов вночі виїхала. Нічого. Ми ж не можемо наговоритися. У нас насправді завжди позитивна розмова. Ми можемо поділитися одна з одною і багато негативом, і пожалітися, і подумати, що там хлопці, як і попереживатись, співпереживати, і підтримати одна одну. Я часто, наприклад, питаюся в Христі, там, де щось взяти, як зробити правильно. Ну, тому що треба підтримувати. По суті, в нас взагалі то волонтерство ніяк не, ну, правильно не подано, ніхто нас не вчив. Це взагалі така річ, що треба в університетах факультети цілі робити. З Христиною, каже Ольга, була знайома давно, але близьке спілкування почалося півроку тому. Христина для мене в волонтерстві як старша сестра, або, як можна сказати, хресна мама. Вона, ну, як на мене, вона величезний приклад. По-перше, вона волонтерить з 14-го. По-друге, вона присвятила цьому весь свій час.
Страшенно її люблю, безмежно поважаю Христину, і вона є великим прикладом. І найбільшим в нашій дружбі мені подобається те, що конкуренції з нею я не відчуваю і ніколи не відчувала. Якщо між іншими волонтерами це є, то я їй розказую, там, де я знайшла дрончики якісь дешевші, вона мені там розказує якісь свої вдалі якісь покупки, щось рекомендує. Навіть Христина перша, хто мені лайкає всі фотографії, всі мої відео, я їй так само, це така класна підтримка. Четвертий день нашого перебування на Донеччині розпочинається з виготовлення прикрас із гільз. Латунні колечка, браслети та брелоки сталевої сотні Ольга Данченко робить разом із бійцями. Каже, ідея виникла ще влітку минулого року. Раніше прикраси та аксесуари виготовляли в Тернополі, а тепер вирішили робити це у прифронтовій зоні. Раніше нам допомагав наш друг в Тернополі, а також Сергія батько. Але дуже важко, коли я тут, важко комунікувати з ними, тобто передавати це все поштою. Гільзи хлопці збирають на позиціях, я туди, вони там ріжуть. Мені не завжди підходить те, що вони ріжуть. В нас в роті є чудові умільці, хлопці, які вміють працювати з верстатами. Тому вирішили купити вже свій верстат, по-перше. Він малесенький, недорогий, але він виконує свої функції, які нам потрібно. Маю там, наприклад, вам показати шлях від гільза, як вона. Яка вона є, так як вона в процесі обробки вже майже оброблена, потім дві, і вже шкірою обтягую її я. Тобто починається робота з того, що я придумую, хлопці тешуть під те, що мені потрібно, і потім я вже це складаю все в одне ціле. Також з перснями і з іншими прикрасами ми маємо гільзочку, ось так виглядає проста гільза, а так вже в каблучці. Беремо лише цю частинку, це М4, це та зброя, якою хлопці стріляють постійно. Зробила собі, зробила волонтерам, а потім вирішили обмінювати на донати. І сьогодні ми вже продали, обміняли понад 200 виробів наших. $1000 – це найбільша ціна, за яку вдалося продати набір прикрас із гільз, каже Ольга Данченко. Зараз, розповідає волонтерка, їх купують не лише в Україні, а й за кордоном. Також до продажу прикрас, щоб зібрати гроші для другої роти, долучаються українські співаки. Так бандуристка Марина Круть продала декілька виробів під час свого концерту. Оль, прикинь, я тут знайшла в Монреалі дівчину, яка збирала вам на антиплак. Привіт. Привіт, привіт. На вашу 67-му. Так що світ дуже-дуже сильно тісненький виходить. Так. Ми продали сьогодні каблучку за скільки? За 300? $300. За 300, а на місто то теж непогано. За 600. За 600. Дякую тобі, дуже величезно. Оля. Привіт, бабусечка. Привіт. Що робиш? На дачі от. Працюємо. А вашого там? У нас теж все добре. Сьогодні вже, напевно, Сергій приїде. Маю надію, бо вже машина виїхала за ним. Перша за 14 днів Ольга побачила свого нареченого. Сергій – командир 2-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Зараз разом із побратимами воює в Серебрянському лісі. Ольга каже, коли наречений на позиціях, завжди хвилюється. Мені здається, в дружин, які чекають чоловіків, сну вже нема. 18 місяців, 19, сну нема ніколи. Тому що ти хвилюєшся з нього, де би він не був, я хвилююся, тому що... Ну чи ти смієшся? Я сижу, плачу, він сміється. Короче, це дуже важко, і через то треба... Волонтерство допомагає пережити цей час, насправді. Тому що коли ти просто сидиш і чекаєш, то взагалі може криша поїхати. Познайомилася пара на війні, коли Оля привезла допомогу роті Сергія. А в серпні цього року боєць зробив волонтерці пропозицію. Організувати сюрприз, каже Сергій, допомогли друзі та побратими. Не сильно я хвилювався, але трохи хвилювався. Хотів, щоб все пішло по плану. В загальному все вийшло, як було заплановано. Я приїхав у відпустку в кінці літа. Знав, що я хочу це зробити в яких цивільних умовах, тому що війни так хватає. На запитання, що війна дала їхнім стосункам, Сергій та Ольга відповідають так. Мені здається, найбільше якось забирає, тому що ти сфокусований на війні, не на стосунках, не на якомусь сімейному майбутньому. Звісно, ми там і плануємо, багато чого, якісь свої плани будуємо. Просто воно не так відбувається, якби відбувалося в умовах без війни.
От, і відповідно, я думаю, війна більше обмежує, ніж допомагає. Навіть незважаючи на те, що ми багато часу проводимо разом тут, так, то все одно наші стосунки по великому рахунку стоять на паузі зараз. І те, що ми тут, дає нам тільки можливість зберегти їх, більше там розуміти один одного, так, тому що я часто чую від бійців, які приїжджають додому, що ну, їх не розуміє вдома ніхто. Ми якби тут стали командою, багато різних емоцій, які ми разом переживаємо, як і позитивних, так і дуже багато негативних. Ну, мені здається, це також важливо, тому що я розумію там його болі, болі його втрат, і я їх розділяю. Під час повномасштабного вторгнення я втратила більше друзів, ніж під час всього свого життя. Найважча, звісно, втрата була для мене – це загибель мого друга Кенона. Це просто видатна людина. Це людина, яка була зі мною на цій війні з першого дня. Ми з ним познайомилися в Близнюках Харківської області, в школі, де він був в своїй улюбленій кепці, виглядав як герой якогось фільму про УПА. Він співав, він бандурист, він був душею нашої роти. І в якийсь момент я навіть до сьогодні не можу повірити, що Кенона немає. Він героїчно загинув, обороняючи Бахмут пліч-опліч з моїм Сергієм. І мені важко навіть на секундочку уявити собі, що відчувають хлопці, які бачили це все, які виносять тіла наших героїв, своїх побратимів, своїх друзів. І буквально тиждень тому ми похоронили нашого друга Пельменя, 21 рік. І важко розуміти просто, що цих людей вже не буде ніколи. Так? І мене, наприклад, особисто мене просто виводить з себе фраза, що герої не вмирають. Вони вмирають сьогодні просто сотнями, на жаль. І пам'ять про них – це все, що в нас залишається. Нас запитують, що ми зробимо перше, коли закінчиться війна. І, здавалося, планів просто дуже-дуже багато. Планів таких яскравих, насичених. Але є всіх наших побратимів один великий план. У всіх, хто залишиться і виживе після цієї війни, план такий. Ми маємо зібратися всі і об'їздити всі могили наших бійців, вшанувати їх, їхню пам'ять. Багато кому не вдалося бути на похованнях. Я також не на всі попала, і це просто буде такий великий тур, тур пам'яті, тур віддання. Ми просто хочемо попрощатися з ними так, як воно має бути, так, як ми не встигли попрощатися. Богдана Савицька, Суспільне новини.